Нова ракетна атака після паузи понад півтора місяця. Що означає таке тривале затища? Прогнози щодо російського терору П'ятому каналу озвучили в повітряних силах Збройних сил України. Про реакцію президента і РНБО, заяви міністра оборони щодо підготовки до контрнаступу і настрої з тренувань бригади наступу. А ще про велику зачистку московитів за допомогою американських ударних дронів. У відео від спецпризначенців. Дивіться хроніку 429-го дня Великого вторгнення Росії в матеріалі Олексія Пасака. Пауза у понад півтора місяця, і Росія знову вдалася до масованого ракетного обстрілу. Цілили, як годиться московитам, підступно, ще затемна, коли люди перебували у власних домівках. Захисники неба збили кілька ворожих дронів і 21 із 23 запущених крилатих ракет. Але ті, що долетіли, забрали десятки життів мирних українців. На терор відреагував Володимир Зеленський. Президент наголосив, що кожна така атака лише наближає окупантів до поразки та неминучого покарання. У повітряних силах у коментарі П'ятому каналу зауважили, росіяни використали практично весь стратегічний ракетний запас під час осінньо-зимових обстрілів інфраструктури, але намагатимуться накопичувати і знову атакуватимуть. Багато вони не виготовлять, але будуть продовжувати це робити і, можливо, замінювати якісь інші робити типи, такі як, скажімо, крилокеровані авіабомби, які вони останнім часом багато застосовують. Тому будуть шукати альтернативні шляхи і, можливо, шукати ті шляхи, про які говорили раніше. Тема Ірану є ще, тому загрози залишаються, тому нам потрібно посилювати нашу протиповітряну оборону, посилювати. І головне, нам потрібно, що це всім кажу сьогодні, потрібен літак. Україні потрібні крила, сучасний багатоцільовий винищувач, який спроможний захистити нас з повітря, тобто від повітряного тероризму. Ті ж самі акценти має і секретар РНБО. Олексій Данілов наголосив, кожен день без переданих ЗСУ сучасних бойових літаків – це відтягування поразки російської потвори і загибель мирних українців. Що ж наблизить кінець Москви. Підготовка до українського контрнаступу перебуває на фінішній прямій. Про це говорив міністр оборони Олексій Резніков. Підготовка завершується, тому що окрім зброї, військової техніки, ще має бути опанування її нашими військовослужбовцями. А ми дуже сучасні системи отримали, особливо в частині броньованого кулака. Сама техніка оголошена, підготовлена і частково доставлена. А є техніка, на якій завершуються навчальні програми, і вже екіпажі разом з ними прибудуть тоді, коли буде визначено вже главкомом. Як тільки буде Божя воля, погода і рішення командирів, ми це зробимо. І поки День Ікс невідомий, відомо, скільки окупантів його вже не дочекаються. Минулої доби квиток до пекла отримали ще майже 5,5 сотень росіян. Знищено також 3 бойові броньовані машини, 18 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 комплекс ППО, підбито ще 6 безпілотників. На металопереробку рушили ще 14 одиниць автотехніки та одиниця спеціальної техніки загарбників. Війна в Україні – це сучасна історія, свідками якої стаємо всі ми. Найбільший збройний конфлікт в Європі від часів Другої світової. І щоб завершити його якомога швидше, українське військо безупину готується. В лісах Київщини триває навчання бригад наступу. Бійці опановують нову техніку та зброю, передану західними партнерами. І кажуть, що для ефективного знищення окупантів цього, на жаль, досі недостатньо. Дуже сподіваємось, що у нас буде зброя і нам її вистачить, бо головне зараз для нас – це зброя. Воля і мотивація цього нам не бракує. А от з приводу озброєння і вважаючи, хто наш ворог, що це за країна, бо у них зброї дуже багато. У них гонка озброєнь була в 20 столітті, у них ціла країна як пороховий склад. Тому ми сподіваємося, для штурмових дій треба дуже багато артилерії, треба важке і наступальне озброєння. Ми зараз можемо уявити, що от як ми бігли, ми біжимо на окоп, а там противник окопаний з кулеметами. І навряд чи ми цією групою можемо щось зробити. Нам в будь-якому разі потрібна підтримка щільного вогню з артилерії,
кількість танків і проче, і проче. Тоді це може бути успішно. Більшість із цих бійців бачили війну на власні очі. Утім, для тих, хто став до лав війська нещодавно, попри всі тренінги та ретельні злагодження, справжнє протистояння з ворогом все одно стане випробуванням. Про це кажуть захисники, які на передовій боронили найгарячіші напрямки, зокрема і Бахмутський. Це неможливо описати, це треба відчути. Коли тобі страшно, коли все взривається, товариші твої помирають або поранені. Просто готовим до цього неможливо бути морально, якщо так чесно. Треба мотивувати себе тим, що якщо ти цього не зробиш, якщо ти не підеш на війну і не виженеш ворога зі своєї країни, ти навіщо тоді жити? Інше питання – навіщо жити окупантам? Відповідь і її практичне втілення мають українські спецпризначенці. Над перетворенням росіян у вічно гарних працюють за допомогою американських ударних дронів Switchblade. Олексій Пасак, 5 канал.